партія Ляшка. Сократ, Олександр Македонський, Гай Юлій Цезар, апостол Павло, Мольєр, лорд Байрон, кардинал Рішельє, Карл V, Наполеон Бонапарт, Густав Флобер, Альфред Нобель, Федір Достоєвський, Папа Пій IX, Вінсент Ван Гог. Всіх цих людей об'єднувала страшна хвороба – епілепсія. В світі нині на епілепсію хворіє 1% населення Землі приблизно, це 65 мільйонів людей. На території України нині цією хворобою живе 450 тисяч людей. 450 тисяч наших співгромадян, наших братів і сестер українців. На жаль, визначити причину цієї хвороби майже неможливо. Медикаментозне лікування допомагає в 50%, 60% в кращому випадку і є надзвичайно коштовним. Є варіанти хірургічного втручання, яке надзвичайно дороге і теж не завжди ефективне. Більшість людей з цих наших громадян, хто має таку страшну хворобу, вони мусять з тим жити. Найстрашніше, що жодних симптомів нападу не існує, вони трапляються раптово. Розумні люди в Сполучених Штатах розробили незамінну річ для тих людей, які страждають на епілепсію. Це браслет Embrace. Я особисто знаю родину, де замовили для сина, який має таку страшну хворобу, такий браслет. Замовити його можна у Сполучених Штатах, коштує він приблизно 6 тисяч гривень. Ці люди собі це можуть дозволити, але, на жаль, не кожна українська родина, де є така хвороба, може собі дозволити навіть 6 тисяч гривень. Тому я закликаю Міністерство охорони здоров'я, Кабмін, забезпечити державну програму забезпечення тих людей, які хворіють на епілепсію, браслетами Embrace. А тепер саме головне, коли ця родина моїх знайомих, де син хворіє, надзвичайно талановитий, молодий він... Будь ласка, 30 секунд завершуйте. Де він хворіє на таку страшну хворобу. Замовили цей браслет, заплатили гроші, чекали 2 місяці, поки він приїде з Сполучених Штатів. Коли їм нарешті цей довгожданна річ, яка необхідна цьому хлопцю, щоб більш-менш нормально жити, щоб жити як нормальна людина, щоб рідні могли знати, бо цей браслет повідомляє рідних про приступи, про симптоми. І в багатьох випадках може врятувати людині, хворій на епілепсію, життя. Виявилося, що у світі є декілька країн, де браслет... Переходимо до прийняття рішення, колеги. Я прошу всіх займати свої місця.